Пане Сергію, ось на початок тижня були новини про прильоти по Савослійці, Борисоглебську, Балтярму. Тоді завітали добрі дрони. Очевидно, що ракети. І от скажіть, будь ласка, ворог розуміє, ось недосяжних точок вже стає все менше і менше, майже немає. Скажімо так, куди вони можуть перебазувати свою авіацію або сховати? Ну, знаєте, для нас не важливо, куди вони можуть перебазувати цю авіацію, головне, що вони її будуть перебазовувати. Розумієте, ситуація в тому, що відстань грає роль в цій в цьому випадку. Чому? Тому що зліт авіації і прохід її, наприклад, якщо вона базується на відстані 100-150 кілометрів від лінії фронту, це умовно 20 хвилин. Якщо ж ми говоримо про зліт авіації, і вона може діяти протягом певного періоду часу безпосередньо в зоні бойових дій, виконуючи різні задачі. Але якщо ми говоримо, що зліт авіації здійснюється з відстані 400-500 кілометрів, природно, що вони мають дуже обмежений ресурс саме для виконання завдань в зоні бойових дій. Це перше. Друге, нанесення ударів по цим об'єктам призводить до знищення авіаційного парку противника. І ми можемо однозначно констатувати, що любе пошкодження любого стратегічного бомбардувальника зменшує ударну міць російських військово-космічних сил. Любе пошкодження і знищення тактичних літаків, штурмовиків, винищувачів, бомбардувальників тактичної дії зменшує ударну міць тактичних угрупувань російських сил. Тому для нас є надзвичайно важливим робити цю подвійну роботу, цілити по літаках, де ми можемо до них тягнутися, і руйнувати аеродромну мережу, знищуючи бази зберігання, озброєння, паливно-мастильних матеріалів для того, щоб зменшувати можливість використовувати ці авіаційні елементи інфраструктури Росії. Тобто треба розуміти, що Росія традиційно була сухопутною державою, і вона не вміє, буквально не вміє проводити масовані авіаційні операції. Тому для нас надзвичайно важливо досягнути переваги в повітрі. Ми можемо це зробити. Але перший крок до тих пір, поки прийдуть вже решта F-16 і, можливо, інших літаків, намагатися знищити саме інфраструктуру і наносити удари по кожному окремому літаку і по елементам забезпечення ЄПВД. Ну, наскільки я розумію, росіяни нам в цьому допомагають. Нещодавнє падіння гелікоптера тому свідчення. І гелікоптера, і Ту-23. Розумієте, в чому справа? Коли ми говоримо про повітряну місць Росії, ми маємо усвідомлювати наступне. Росія, в принципі, не може будувати важкі бомбардувальники. Всі бомбардувальники, які вони використовують, це бомбардувальники радянських часів. Вони втратили ці технології внаслідок деградації військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тому я ще раз наголошую на важливості нанесення ударів по цих об'єктах, які серйозно послаблюють авіаційне угрупування противника. Ба більше, є таке поняття, як зношеність авіаційних площадок, тобто можливості для запуску ракет. Тобто, якщо ми говоримо про максимальне навантаження умовно нового літака типу Ту-95 або Ту-160, він має на консолях крила по 4 ракети з кожної сторони на лівій і правій консолі, і плюс додатково 8 ракет може ховатися в корпусі. Зараз максимум, що вони можуть робити, це від 2 до 4 ракет, які вони запускають з цих літаків. Причому зверніть увагу, запуск здійснюється над акваторіями водними, тому що як мінімум 10% тих ракет банально падає в воду, не долітаючи до цілі. І це так само говорить про серйозну кризу авіації Російської Федерації. І зверніть увагу, в принципі, скільки ракет було запущено протягом останнього місяця. Це ще говорить про те, що військово-промисловий комплекс Росії не спроможний робити велику кількість ракет, які забезпечують потреби цієї війни. Тобто глобальні такі проблеми, вони накопичуються, але ми не маємо бути просто спостерігачами. Ми маємо робити все можливе, щоб противник менше використовував авіацію. Дотягнути до такого часу, зробити все можливе, щоб наша авіація панувала в повітрі. І це буде першим таким стратегічним кроком до перемоги.
Стовідсотково. Ще хотіла з вами поговорити про Крим. Гучно було там сьогодні. Ось під час атаки могли вразити паромну переправу. Катер, припустив речник добровольчої армії Південь Сергій Брачук. Відомо, що окупанти перекривали кримське місце з 3-ї ночі до 7-ї ранку. В районі гори Мітридат була пожежа, а над паромною переправою дим. Росіяни написали, що відбили ракетну атаку над Севастополем, знищили два безекіпажні катери у Чорному морі. Більш того, начебто відбили десяток атакамсів, які мали намір атакувати кримський міст. Ми довіряємо нашій офіційній інформації. Втім, ось ця паніка стосовно незаконної переправи, я так розумію, це йде вже така якась інформаційна підготовка російського населення, можливо, до того, що кримський міст все ж таки впаде? Чесно вам скажу, так готуєте кримський міст? Скажімо так, з військової точки зору оголошення любої тривоги в Криму призводить до того, що кримський міст закривається для переміщення. Тобто нам навіть не треба витрачати надкоштовні боєприпаси, які можуть зробити певну перфорацію в цьому мості, для того, щоб зупинити рух по ньому. Достатньо, як то кажуть, кошмарити росіян саме такими діями, наносячи удари по більш важливих об'єктах, які є більш важливими, для того, щоб мінімізувати можливості використання Кримського мосту. Ми будемо продовжувати працювати по Криму на всіх об'єктах, до яких ми зможемо дотягнутися. Ми дотягуємося тепер, як каже гора Мітридат, до любого об'єкту на території Криму, що є надзвичайно важливим. Повторю ще раз, без звільнення Криму говорити про закінчення цієї війни немає жодного змісту. Це безглузда розмова, якщо ми говоримо про якісь операції, якщо ці операції не передбачають визволення Криму. І саме тому ми будемо продовжувати послідовну методичну роботу по знищенню протиповітряної оборони, яку тримають окупанти в Криму, об'єктів командної структури, об'єктів логістичної структури, кошмарити кримський міст. Кошмарити, буквально кошмарити кримський міст. Ви знаєте, я так само читав, до мене дзвонили мої друзі з Латвії і казали, ви випустили 12 атакантів по мосту. Кажу, друзі, ну це виходить за межі здорового глузду. Ми маємо десятки гарантованих цілей, враження яких нам дозволить виконати більш важливі задачі, аніж транжирити дефіцитні ракети для того, щоб ми зробити якусь красиву картину. Є інші можливості для того, щоб зупинити, і одна з них така, знаєте, безболісна, це оголошення тривоги. Плюс давайте не забувати, Україна є виключно гуманною державою. І ми ще раз маємо наголосити, можливо, навіть в цьому ефірі, що ми не чіпаємо кримський міст для того, щоб ті, в кого зберіглися залишки здорового глузду, ті, хто незаконно опинився з тих чи інших причин на території Криму, могли вже негайно його покинути. Ми не звірі, ми не воюємо з цивільним населенням. А з військовими ми якось розберемося. До речі, щодо Кримського мосту, то треба розуміти, що вантажопідйомність одного десантного корабля, вона може співвідноситися приблизно як двома станами вантажівок. Тобто знищення таких кораблів, а ми це зробили досить успішно, ліквідує в принципі загрозу будь-яких десантних операцій, де б вони не планувалися. І по-друге, вони дуже серйозно впливають на забезпечення окупантів. Ну, так, щоб було зрозуміло, один вантажний поїзд може бути переміщений з боєприпасами, приблизно 1200 тонн, може бути переміщений таким кораблем. То наше нам кримське місто. Наші нам тратити боєприпаси на них, коли ми можемо це витратити цими ж самими малюками, мавурами і решту наших бронів, знищуючи плавзасоби колишнього Чорноморського флоту. Флотилії, я б сказала. Ну, це тепер навіть не флотилія, а це угрупування різнородних сил, військово-морських сил Російської Федерації. Пане Сергію, я вам дуже дякую за зрозумілі, цікаві роз'яснення і за ваш час. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем «Обосток». Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.